розмові про наших колег, колегині з Івано-Франківська, які займаються також створенням своєрідного арт-центру, асортиментна кімната. Організаторка цього простору та кураторка розкаже про те, як вони діють, як вони трансформували простір, якими співпрацями займаються. Дякую. Так, всім вітання, кого знаємо, кого не знаємо. Вітання, міський голова. Окрема подяка муніципальному центру за запрошення і за можливість теж поділитися своїми практиками. Ну і ми, власне, будемо зараз з ними ділитись. Ми – це Альона Каравай, засновниця цього простору, асортиментна кімната. І я, як кураторка цього простору. Власне, простір цей був заснований громадською організацією «Інша освіта». І ми також є членкинями цієї організації разом з Альоною. Організація ця займається неформальною освітою здебільшого, але також протягом останніх років перейшла на практику більше також з культурними просторами і з культурними практиками, ініціативами. І, по суті, ця організація створює освітні і культурні, фізичні і ментальні простори на території усієї України. Також організація розповсюджена по всій Україні, хоча є два офіси, один в Івано-Франківську і один в Києві. І, власне, одним з таких просторів є асортиментна кімната, яка була заснована в 2017 році і почала свою діяльність в 2018 році. І розпочала вона свою діяльність, власне, як... Я тут буду переключати. Ань, а якщо ти не проти, я передам звіти, щоб хтось просто може дивився на книжки. Якщо вам не цікаво буде нас слухати, бо ви можете просто подивитися звіти. Так, і також, якщо, можливо, в когось з вас вже є конкретні запити, щоб ви хотіли більше почути від сьогоднішньої презентації, це можна вже сказати, щоб ми якось могли теж сформувати свою презентацію відповідним чином. А якщо ні, то можна буде по ходу або після розмови теж задавати питання. Привіт. Да, і, власне, це така схема, яку ми прописали щодо того, як взагалі цей простір трансформувався, тому що це цікава історія про те, як ми лишали з собою простір, але змінювали місце. Власне, в 2017-му асортиментна кімната була відкрита як частина проєкту «Промприлад ревіталізація». «Промприлад» – це такий ревіталізований простір в Івано-Франківську на ще діючому заводі «Промприлад». І асортиментна кімната розумілась як місце, яке виконує певну одну з стратегічних цілей простору «Промприлад». І, власне, виконує оцю функцію культурного якогось простору. Ну і починались ми як така класична white cube галерея, дуже невеличка, 6×6. Ми, в принципі, ніколи не збільшували потім свій простір, навпаки, трошки зменшували. І звідси походить наша назва теж від історії заводу, тому що раніше, як ми дослідили, на заводах були асортиментні кімнати, де виставлявся асортимент того, що продукувалось на заводі. І по аналогії з цим ми вирішили продовжити цю практику і виставляти, показувати той асортимент, який виробляється в місті і навколо міста, який виробляється в конкретному локальному ком'юніті, але на рівні певних продуктів мистецьких і на рівні сенсів. І можна я коротко скажу, ми це теж досліджували, коли працювали з промприладом, що на якихось заводах був музей заводу, а на якихось була асортиментна кімната. І на тих музеях, які ніби там, на тих заводах, які були трошки меншими, які не дотягували до музею, була асортиментна кімната. Тобто асортиментна кімната – це не до музею. І ми подумали, що нам цікаво теж працювати з цією метафорою, особливо в такому, ну, невеликому місці, звичайно, культурному місці, але працювати з тим, що це щось посередині. Воно йде бік архівування місцевого мистецтва, але це теж якийсь такий, ну, тобто це щось посередині таке, це ще не зовсім інституціоналізоване.
Так, і також продовжуючи ці практики заводські, ми протягом свого першого року існування підтримували ідею про те, що наші виставки мають бути радше колаборативними, тому що це колективне виробництво, це виробництво на заводі, в контексті заводу. Ну і ми протягом першого року майже не робили персональних виставок, це завжди були колективні виставки. І ми на цих виставках часом зводили людей, які раніше жили в одному місті, але ніколи один одного не знали, а часом зводили людей, які один одного знали, але терпіти один одного не могли. І часом результати таких виставок були теж дуже продуктивними і несподіваними. Процеси дуже динамічними. Так, дуже динамічними і емоційними. В якийсь момент наприкінці 2018 року ми вирішили вийти з проєкту «Промприла Реновація», власне, як організація «Інша освіта». Ну і як простір, асортиментна кімната, ми також вирішили переїхати, покинути цей простір промприладу і заснувати свій власний простір. І теж бути більш автономними в якомусь сенсі. І тоді починається наш період номадичної галереї, як ми це назвали, тому що коли ми вирішили шукати нове місце, це затрималось там на півроку. Ми зрозуміли, що галерея має якимось чином функціонувати, але як вона має функціонувати, на початку було не дуже зрозуміло. Захотіли, щоб наш простір лишався простором без місця якогось, без прив'язки до місця і мав більше свободу до того, аби обирати інші місця для своїх проєктів. І, власне, в цей період з'являються нові формати у нас, там, наприклад, формат поп-ап виставки, коли ми робимо одноденний проєкт, одноденний показ в якомусь рендомному місці в місті. Теж називаємо, що зараз це асортиментна кімната, наприклад. І також в цей період у нас якось більше відбулось цього процесу децентралізації, тому що ми почали працювати в Калуші, це таке маленьке місто в Івано-Франківській області, там, зокрема, з панковим фестивалем Back to Youth. Почали працювати з нашими колегами з Чернівців, з формацією «Свая». І потім вже в 2019 році, коли ми все-таки знайшли своє місце, це Січових стрільців 15, ми досі там лишаємось. Певні речі лишились з номадичного періоду. У нас якось зменшився ось цей тиск по типу треба робити виставки кожного місяця обов'язково. У нас ця потреба зникла, і ми просто робили виставки тоді, коли бачили для цього сенс, але це відкрило більше простору для інших форматів, там, наприклад, для формату резиденції або освітніх форматів, які в нас теж якраз більше кількості з'явились в цей період. Ну і проектний простір ми так себе почали називати, тому що ми зрозуміли, що ми трошки вже виходимо за рамки звичайної галереї, яка лише виставляє мистецькі роботи, а пробуємо якісь нові інші формати. І це якось розширює для нас самих рамки, навіть ця назва. І оцей останній період, чорний період, власне, він там ніяк концептуально не змінює простір, але це просто в якийсь момент до нас зайшла виставка, для якої ми мали перефарбувати всі стіни в чорний колір, і ми зрозуміли, що це не має бути такою акцією на один місяць, а радше цілим періодом, який можна назвати чорним періодом. Ну і ми досі лишаємося галереєю з чорними стінами. І це також відкрило двері для нових форматів по типу кінопоказів, бо це такий невеличкий кінотеатр тепер. І теж підтягнуло якісь інші проекти, які раніше не заходили до нас. Ну, не через те, що стіни були білі, а, можливо, через інші причини, але воно якось теж розширило в плані концепції наш простір. Це взагалі фотографія з однієї з резиденцій, яка відбулась в горах, але ми так жартуємо всередині асортиментної кімнати, що це може бути нашим новим лого. Ну і тут, власне, так тезово показані ті речі, про які я вже щойно говорила, але теж
зауважую цей перший момент, що ми працюємо зі спільнотами і стосунками між ними і в них. Альона трошки більше про це розкаже пізніше, як це теж перегукується з тим, що робить інша освіта як організація, яка сфокусована, власне, на роботі зі спільнотами. Ну і ми підтримуємо формати і моделі для розвитку сучасного мистецтва в невеликому місті, досліджуємо цей місцевий асортимент, власне, через це наша назва така, і експериментуємо з рішеннями для безкомпромісної децентралізації. І якщо от про цей останній пункт говорити, то протягом останньої стратегічної сесії, яку ми проводили всередині свого простору, ми зрозуміли, що ось ця периферійність нашого міста і нашого простору асортиментна кімната – це радше привілей, тому що часом ти можеш мати більше свободи, будучи на периферії, ніж в центрі, тому що ти не маєш такого… Ти знаєш про певні дискурси, які відбуваються в українському мистецтві та на рівні України, але від тебе менше очікувань і, відповідно, в тебе більше простору для якихось проєктів, які можуть не вписуватись в систему сучасного актуального дискурсу і радше бути дуже експериментальними і нішевими. Ну і це також думка про те, що не обов'язково периферія – це те місце, яке реплікує певні досвіди з центру, а радше це місце, де можуть навпаки зароджуватись певні інновації саме на периферіях, а потім передаватись в центральні частини, де є, наприклад, більше продуктивного ґрунту для того, щоб ці інновації підтримувались там, наприклад, в ринковій системі. Ну і так, наприклад, сталося, на нашу думку, з бієнале «Імпреза». Це перше бієнале в історії України, яка, власне, з'явилась в Івано-Франківську в 89-му році, проіснувало певну кількість років, а потім якийсь досвід передався вже в ті міста, які могли з цим працювати вже більш продуктивно в сенсі ринку і якоїсь системної підтримки. З точки зору там системної теорії, хтось там теж вивчає її, як я трошки вивчаю, є теж така думка чи теза про те, що якщо є система і в ній відбуваються інновації, то можливо для системи добре мати інновації на периферії, а не в центрі, бо в центрі це занадто ризиковано. Якщо щось не спрацює, це має певні ризики для центру та для зміни. Тобто інновації мали б відбуватися на периферії. Якщо вони спрацьовують, то переноситись в центр, це може бути навіть одна така забезпечена стратегії створення шкіл основного. І це так схематично ось цей перелік форматів, з якими ми працюємо, які так нарощувались протягом цих років, трьох років. Ми починали там з виставок і освітніх програм, потім підключились резиденції, кінопокази, артістоки. Артістоки – це зараз ті формати, які ми архівуємо на нашому YouTube-каналі, і це така вже невід'ємна частина виставкової програми. Ну і про музичні події і продажі, як про такі поки що нові формати, більше розкаже Альона. А я зараз трошки більше розкажу про ось ці вищі пункти. Якщо говорити про виставки, то тут варто пригадати нашу першу виставку «Жінки про жінок» у 2018 році, бо вона певним чином сформувала взагалі вектор, куди ми далі рухались. Ми коли заходили в таке дослідження місцевого середовища мистецького, тому що ми з Альоною теж не з Івано-Франківська, і певним чином це було таке кураторське дослідження, що є станом на зараз в мистецькому середовищі в місті. І ми стикнулися з таким явищем, що є певне коло митців, здебільшого чоловіків, які там є знаними митцями ще починаючи з 90-х, і є певний такий геп в середовищі, якщо дивитись на жіночу сцену. І ми стикнулися з тезою, спілкуючись з цими жінками, ходячи до них в їх майстерні, з тим, що вони не називають себе художницями, тобто вони роблять певні речі, вони фотографують, вони там роблять скульптури, живопис, але вони не називають себе художницями. І це нас
наштовхнула на думку, що, можливо, треба почати свій простір з проєкту, який буде представляти автопортрети цих художниць, яких ми досліджували їх роботи. І це буде якимось певним висловлюванням про самопозиціонування жінок в мистецькому середовищі Івано-Франківська. Ну і відповідно, через те, що це був колективний продукт, багато з цих художниць вперше познайомилось, і це для нас було таким дуже крутим досягненням про те, що, ну, те, що ми звели певних людей, які далі продовжували співпрацю, і це, наприклад, переросло у проєкт, який називався «Позор», який вже виник, коли ми були ось цією номадичною галереєю, коли ми робили поп-ап-виставки. Це якраз Христина Войтків і Марія Русінкевич, які познайомились на наших перших виставках і далі вже створювали такі більш сміливі, на нашу думку, проекти. І це виставка, яку ми відкрили на лісокомбінатному заводі, вона була одноденна, це був такий камін-аут, можна сказати. Там була перформативна частина, і там здебільшого йшлось про сексуальність, питання сексуальності в маленькому місті, на периферії, в суспільстві, яке часом є дуже традиційним. І ми дуже чекали правок, але вони не прийшли в цьому. Прийшло 100 людей з квітами, була якась така атмосфера, не знаю, бережливості і так далі. Ми розуміли ризики того, що ми працюємо в Івано-Франківську з темою лесбійства і відкрито з цим працюємо, але вони чомусь вирішили до нас не прийти. Так, ну тоді вже, власне, але якась така... Ми намагались приходити на «Жінки про жінок», після цього ми намагалися. Так, да, потім якось хвиля вже стухла. Це, я так дуже вибірково, насправді, показую виставки, лише декілька покажу. Ярема Малащук і Роман Хімей, пряма трансляція, це якраз робота, з якою вони виграли останній Пінчук Арт Прайс. Ну, нам було дуже цікаво привозити і далі продовжувати привозити тих людей, які є родом з Івано-Франківщини, але з певних причин живуть там в Києві або в інших містах. І часом, дуже часто саме ці митці приїжджають в Івано-Франківськ з своєю першою персональною виставкою в Івано-Франківську, хоча вони можуть бути родом звідти. Ну і якраз так сталося у Яреми і Романа. Ми показували їх відеоінсталяцію «Пряма трансляція», яка говорить про те, що пострадянська епоха вже насправді закінчується і закінчилась, і це таке перечуття якоїсь нової епохи і нового етапу в культурній пам'яті України. Це така історія про те, як наш простір і розуміння цього простору змінив карантин, бо, ну, разом з якимись негативними наслідками, про які ми всі знаємо, прийшли якісь позитивні речі, наприклад, усвідомлення того, що ті простори, які ми маємо в своїй організації, можуть бути через те, що вони автономні і через те, що вони не так контролюються з боку системи, це можуть бути саме ті простори, де можна безпечно висловлювати свою думку і де можна в повний локдаун зібратись і зробити якісь речі, які потім можуть вилитись в акції або в якісь інші проекти. Ну, це була наша з Марією Русінкевич спільна робота, така дуже насправді реактивний проект стосовно локдауну, але це було якоюсь нашою потребою спілкуватись з містом в умовах, коли на вулицях там не можна було ходити більше, ніж по двоє людей. Це були графічні роботи Марії і вирізки з «Аліси в країні чудес», як такої біблії абсурду, де ми виписували якісь фрагменти дуже абсурдні, які, на нашу думку, там дуже співпадали з конкретними ситуаціями під час локдауну. Ну і ми просто розвішували це в місті. Це було стосовно виставок. Якщо говорити про освітні програми, то ми, як частина організації «Інша освіта», яка безпосередньо займається з неформальною освітою, від самого початку робили навчальні
програми як частину виставкової діяльності, тобто ми запускали певну виставку і підключали до неї цикл подій, під час яких пробували якось розвивати якісь певні теми, які ми піднімали в самих виставках, але були певні окремі проекти суто під навчальні цикли. Наприклад, Саша Сушинський, який зараз проживає в Чернівцях, з яким ми вже 3 роки робимо його лекторії. Спочатку це був лекторій по історії сучасного мистецтва. Зараз це його перша спроба зробити лекторій по містифікації як метод в мистецьких проєктах і роботах, бо він цю тему досліджує через свою дисертацію. Ну і це на правах реклами досі триває цей лекторій, можна туди записатись, він проходить онлайн. Так, да, як я вже казала, коли ми переїхали з промприладу, у нас з'явилось якось більше простору для інших форматів. І ми в 2019 році почали співпрацювати з нашими друзями «Деталі». Це промо-група, яка займається електронною музикою і серією вечірок «Деталі». І в 2019 році вони робили перший фестиваль, який називався «Деталізація», і запросили нас як кураторок візуальної програми. Ми тоді вперше зробили резиденцію. І це була резиденція з запрошеними митцями, тут, власне, Кроліковський Саша і Кроліковський Олександра. Вони тут працювали з закинутою лабораторією на заводі і потім зробили таку відеоінсталяцію про алхімічні етапи трансформації, там Нігредо, Альбедо і Рубедо. От, але, власне, коли прийшов карантин, ми зрозуміли, що ми вже не можемо залежати від таких великих подій, як фестивалі, і підключати свої резиденції лише до них, а радше треба просто відокремлювати свої резиденції і бути більш автономними. Ну і в цьому нам допомогла хата-майстерня, як ще один простір, яким опікується організація «Інша освіта». Він знаходиться в селі Бабин, це Карпати, 40 хвилин пішки до Сокільського хребта, тупікове село, дуже ізольоване. І ми перенесли туди резиденцію, яка мала відбутись в рамках великого фестивалю, який, звичайно, був скасований. І це такий мій, здається, улюблений проєкт за всі ці 3 роки, коли ми зібрались з таким невеликим колективом. Я, Алекс Фішер, Клеменс Пул і Катя Бучацька, і провели там 2 тижні без якоїсь такої адженди, з дуже відкритим розумінням, що може бути результатом і чи взагалі потрібен результат. І на той момент у нас не було ніякої фінансової підтримки, і це радше нам зіграло в плюс, тому що ми вирішили, що ми не хочемо робити щось в горах, продукувати якісь матеріальні речі, які потім залишаться там і потім перетворюються в сміття, яке з гір не так вже й легко спустити вниз, і вони там просто залишаться. Та, і відповідно це сформувало якийсь такий вектор, який ми хочемо підтримувати далі, про ось цю мінімізацію продакшену. І тоді ми працювали з більше такими сайт-специфічними проектами. І у нас навіть не було на початку ніякої назви, потім воно все вилилось в назву «Акти відчаю» – «The Desperate Tone of an Act». Так, і дуже цікавими вийшли результати цієї резиденції, бо вони, в принципі, ні на які результати ми не очікували, це все було так дуже процесуально орієнтованим, але результати певні вийшли. Це було таке висловлювання, базоване на відчуттях сумніву, яке виникало у нас протягом усього процесу створення, коли ти перебуваєш в природньому середовищі і ти не можеш туди нічого привнести, бо все і так ідеально, і ти починаєш дуже сильно сумніватись в якихось своїх ідеях і там ініціативах, які ти хочеш туди привнести. Це, власне, було більше з боку Клеменса Пула. І в результаті ми зробили таку офсайт виставку, тобто виставку не в просторі, а поза простором. І це була виставка, яку ми відкрили в лісі. Ми зробили такий
шлях, ну, тобто в лісі завжди є певне маркування, по якому ти йдеш, і слідуючи якому ти знаєш, куди ти йдеш. І ми там 90% всього часу на резиденції постійно слідували певним шляхам по цьому маркуванню. І по аналогії з цим вирішили зробити своє маркування. Це були ці червоні стрілки Каті Бучацької. Але ці маркування вели в нікуди. Тобто ти за ними слідував, але ти постійно там мав пробиратись під якимись колючками, переступати через якісь калюжі. І це все... чим далі ти йшов, тим гірше ставало. Так, чим далі... слідував цим стрілочкам. Так, тим ставало гірше, і це були такі акти вічої, тому що коли ти хотів повернутися, коли ти сумнівався, чи ти правильно йдеш, ти мав повернутися назад, щоб подивитись там, що ти вже пройшов, і коли ти справляв свій погляд назад, то ти бачив ось ці надписи, залишені Клеменсом Пулом, і це були надписи по типу «It gets worse as you get older». Ну, абсолютно демотивуючі такі надписи. Так. Ну, власне, акти вічі. Це був червень 20-го року. Це був червень, і це було сонцестояння, і ми якраз відкрили ось цю виставку в день сонцестояння. І цей такий постам, ну, скульптура, об'єкт, він якраз відкривав оцей весь шлях, і він давав оцю першу стрілку, яка мала, ну, задавати вектор цього шляху. І тут є декілька поличок, і ми так ніби поставили такі певні речі туди, які могли би знадобитись путівнику. Тобто, по суті, там могла би бути карта, але карту ми ніяко не лишили. Ми лишили там частину хлібу запліснівілого. Ну, ми просто знайшли запліснівілий хліб, поставили туди. І залишили там нитку, ну, можливо, там, да, за аналогією по нитці Аріадни, коли ти там міг вийти з лабіринту. Ну і дуже цікава історія сталася з цим об'єктом, тому що за нашою ідеєю ми мали його спалити в останній день, зазняти це, там, використати якось для виставки. Але ми цей день проспали і нам треба було вже їхати назад. Ну, а потім ми вернулись, щоб там дещо дознімати, і знайшли згорілі рештки цього об'єкту. І в нас виникла взагалі там конспірологічна теорія, і хто спалив наш об'єкт і чому. Які мали спалити ми. І, ну, єдиним поясненням є те, що цей об'єкт, скоріше все, для гуцулів означав якусь дуже обрядову річ і якусь річ, пов'язану з якимось, не знаю, язичницькими практиками, тому її треба було спалити. От. Але про язичницькі практики ще можна згадати, передивляючись цей кліп, який зробив Клеменс Пул з Катією Бучацькою. Тут, власне, є... І вони музику теж писали. Та. І Клеменс теж писав музику. Ну, у нас просто наприкінці резиденції виникла ідея провести black metal вечірку чомусь. І ми її провели. От. І так трошечки покажу цей кліп. Може бути голосно. Так, може бути голосно. Це я собі кажу, щоб зараз не злякатись. Це Клеменс, якщо що. Thank you.
Так, ну, я думаю, хто захоче, може додивитись потім вдома. Там сюжет не розвивається. Але це, власне, чим ми насправді займаємось на резиденціях з відкритою аджендою і без фінансування. Поміняємось місцями, дещо. Ага. Так, ну і так трошки ще пару слів скажу, що ще плануємо робити наступну резиденцію якраз в співпраці з Сомою майстерні, які знаходяться у Львові. Може, вже не будемо робити таких кліпів, а може і будемо. Да, але це, власне, є бажання піти в якусь більше перформативні практики і теж з цим принципом мінімалізації продакшену. І ми тоді підемо далі, тобто, в принципі, ну, воно видно, що логічно в ці формати почала входити музика, вона, в принципі, почала входити ще там співпраці з рейвами. Потім вона почала входити на резиденціях, тому що художники, які приїжджали на резиденції, казали, ми зараз не будемо працювати з візуальними практиками, будемо працювати з перформативними, або як Клеменс і Катя, ми напишемо музику, там, до речі, вокал Каті Бучацької, тобто він перероблений. І які починають робити інші продукти, звичайно, що ми до цих продуктів відкриті. І вийшло так, що ваші львівські колеги прекрасні теж були у нас два тижні тому. Це було теж в рамках виставки Нікіти Віскі, який приїхав з колегами, які зіграли музику у нас в просторі. І наступною виставкою, яку ми будемо відкривати, продовжуючи тему стріт-арту, там буде стріт-арт від Апексу. Ну і, звичайно, якщо ми показуємо його візуальні роботи, ми не можемо не дати йому мікрофон, щоб він також представив свою музику. Тобто, звичайно, тобто це таке розширення форматів до музичних подій. Я не можу сказати наразі, що ми в асортиментній кімнаті прямо так націлено працюємо з музичними подіями. З цим працює інша освіта і інші. Тобто, у нас, в принципі, якщо подивитися навколо іншої освіти, це певний космос чи екосистема там організації спільнот, люди якісь там пересікаються в цих спільнотах, є хата майстерня, як один з наших проєктів, є асортиментна кімната, є агенція інші, яка займалася і займається більше музичними подіями. Звичайно, що воно перетікає всередині цієї екосистеми якимось чином. От, но про музику, як можна сказати, те, що в Івано-Франківську немає простору для експериментальної музики, це дуже відчувається, тому ця музика проривається повсюди, де тільки може прориватися, ну, або шукає собі простору. Ми не бачимо себе таким простором, тобто у нас немає цього розміру, якого там він для цього потрібний, там, чи техніки і так далі. Тобто ми не маємо на меті цей простір заміняти з собою. Те, що ми робимо з асортиментною кімнатою, робили з іншими, в принципі, проектами. Ми просто цей простір відкриваємо і розуміємо, що в нього приходить те, що не знаходить собі іншого простору в місті. Ну, тобто так було з цією виставкою «Жінки про жінок», коли ми відкрили цей простір відкритий, зрозуміли, що в нього прийде те, що не прийшло ще в інші простори. І приблизно так воно відбувається з музикою. Тобто ми намагаємось приймати ті події чи давати простір тому, що не знаходить собі простору, і хостимо його. Та якщо воно відповідає, звичайно, там нашим цінностям, також резонує десь там з нашими відчуттями смаку, то власне ось це і робимо. І одна з наших головних цілей, яка перегукується з ціллю іншої освіти, те, що Аня казала, це робота зі спільнотами. Ну, тобто, це власне ось це посилення спільноти, розуміння того, що, ну, особливо там поточні часи, карантин підсилили тільки нас в цьому розумінні, що те, що є там основою незмінним, є спільноти, це те, що може підтримувати людей. Ми ще там утвердилися в своєму розумінні, що варто дивитися, як ми можемо бути максимально автономними, як ми можемо мати там свої простори, як ми можемо конектитися з іншими горизонтальними спільнотами, як ми можемо бути автономними від того, що там від великої там державної системи, яка в якісь кризові часи, як зараз, абсолютно не спрацьовує і лише там падає в кризу і може затягувати в кризу і нас також. Та? І ми подивилися, що такими маленькими рішеннями зі спільнотами ми можемо давати якісь відповіді невеличкі на цю кризу замість того, щоб іти з великою системою далі. Ну і, власне, саме через те ось ця робота з невеликими спільнотами і бажання автономії там, де це тільки можливо,
бажання там свого простору, де ти можеш вирішувати самостійно, там, де це тільки можливо. І про спільноти ми прийшли до того, що вони мають бути сталими. Ну, тобто є ця теорія не наша, те, що сталість складається з соціальної сталості, економічної і екологічної, що вона має три, ну, принаймні три обличчя. Та? І з соціальною сталістю ми працюємо, власне, з тим, що ми працюємо повторно з митцями, маємо ось цей простір. Те, що Аня казала, наприклад, художниці, з якими ми працюємо там вже там 2-3 роки, ми повторюємо співпрацю з ними, вони знову приходять в простір з новими проектами і так далі. Екологічна, ну, вона йде наскрізною в усіх проєктах іншої освіти, асортиментної кімнати, там, де ми дивимося на наш екологічний слід і теж дивимося, як ми можемо його мінімізувати. Ми не є якоюсь суперекологічною організацією також, але ми теж, ну, тобто, маємо там внутрішні політики для наших музичних подій, там, і для наших мистецьких подій, сортування сміття. Все більше художників, які з нами працюють, теж дивляться на те, що потрібно в продакшені, де я можу використовувати своє тіло зараз як об'єкт, тобто, наприклад, оці перформативні практики. А з економічною сталістю ми, власне, вийшли з того, що так, треба дивитися, ну, тобто, якими моделями ми фінансуємося всередині системи, і як ми можемо в цю екосистему, де є також художники і інші спільноти, притягувати трошки більше грошей. Та? Ну, тому що ця економічна сталість, вона також допомагає бути автономними. І, власне, через те, ми запустили, ну, тобто ми до того займалися так спорадично продажами робіт художників, художниць, в основному, з якими ми працюємо. Запустили магазин, тепер будемо трошки більше над цим працювати. Працюємо також над договірними, ну, тобто над документальним оформленням для того, щоб там захищати максимально тих художниць, в основному, з якими ми працюємо. Тобто це було таке некомерційне рішення, тому що ми дуже довго говорили, що ми не комерційна галерея, яка не має там основної цілі продажі картини, так воно, в принципі, і є. Але, тобто, воно має на меті, що там є невеликий відсоток, дійсно, найменше на українському ринку, який ми знаємо, який йде до нас, і йде, найбільший відсоток йде, власне, до художниць, які це створили. Тобто, ми це розуміємо як частину ось цієї, ну, створення економічної сталості для людей, з якими ми працюємо. І наша фінансова модель наразі виглядає так, що є інституційна відповідальність з боку іншої освіти, як більшої системи, яка покриває, ну, витрати, без яких неможливо бути кожного місяця, маючи оцей спільний бюджет, спільний котел, общак, як хочете його назвати, і який дофінансовує якісь проекти, які треба дофінансувати, або якісь проекти, які мають надлишки ресурсів, вони віддають в цю спільну систему. І воно так, в принципі, і йде. У нас є гранти на окремі проекти, але насправді це небагато. Ну, тобто у нас дуже мало, дуже маленький відсоток там виставок чи резиденцій, які фінансувалися через гранти, дуже великий відсоток, які просто йшли зсередини системи там з бажання їх робити. Є донейти, ну, тобто на наші події приходять люди, чи там вже поступово якось трошки більше починають закидувати нам також донейти офіційно на рахунок іншої освіти, розуміючи, що ми все одно з донейтів, в принципі, з залишків донейтів це і робимо. Робимо також самоокупні події, я до них прийду, тобто є якісь події, там, де ми намагаємось бюджетувати їх так, що там є якісь там вартість за вхід, і вона має просто вийти на нуль, тобто або може там чуть-чуть плюс, або може чуть-чуть мінус, та? Але вони самі себе фінансують для того, щоб не бути залежними від зовнішніх грантів, хоча, ну, з грантами ми теж працюємо, ну і продажі. Це те, яка фінансова модель існує наразі. Наразі все одно асортиментна кімната є дотаційною з боку іншої освіти. І якийсь період часу ще буде залишатися. Так, якийсь період часу ще буде залишатися. Ну і для мене це такий кейс, там, де у нас в іншій освіті виходить так, що, можливо, унікальний для України, там, де у нас освіта дофінансовує мистецтво. У нас ми бачимо, що всі якісь залишки оверхеду у нас йдуть з освітніх проєктів. Всі мінуса у нас йдуть з музичних проєктів або з мистецьких проєктів, але всередині системи ми можемо його так перекривати. Але це такий цікавий теж рефлексія для нас, що, тобто, одна дотаційна сфера робить дотації іншій дотаційній сфері, але, ну, якось воно там все разом спрацьовує. Ну і, власне, ми в іншій освіті розуміємо теж мистецтво. Ну, тобто, освіту ми розуміємо як таке горизонтальне навчання всередині спільнот,
Тобто не освіта як самоціль, а як власне ось це посилення спільнот через горизонтальне навчання, через горизонтальний обмін мистецтво як, можливо, найкраща, найсильніша форма горизонтального навчання, яке взагалі існує. Тому воно теж логічно. Ще одна з стратегічних цілей – це взагалі ось це експериментування з формами. Ну, те, що я вже казала, що там у нас в іншій освіті там є то хата, то ще агенція, тобто якісь такі постійні гібридні форми, щось докручування чогось в екосистему, це ми таки любимо. І, власне, з асортиментною кімнатою ми дивимося, наскільки це може бути інституція або така альтернативна інституція, все одно, яка є гнучкою, і дивитися, як ми максимально можемо фіксувати, архівувати те, що відбувається. Тому що, ну, якщо чесно, ми не завжди, чи, ну, наприклад, я не розумію, куди ми йдемо, але я розумію цей процес, бачу, що цей процес цікавий, і ми намагаємося його документувати, цей процес. От, тому просто закликаю, якщо хочете, заходьте на YouTube «Інша освіта», і там є окремі плейлісти про візуальне мистецтво, є з асортиментною кімнатою, є ось ці артістоки, які ми записуємо, є розмови з музикантами, є про музику теж речі, які ми теж, ну, записуємо. Там є цікаві речі, особливо останній артісток Нікіти Віскі, там є дуже смішне відео, можете подивитися з усією львівською компанією, яка приїхала, тобто ми його демонтували, воно там теж є. І є ще музики теж нашої, яку ми робили стріми, і теж можна глянути там. От, ну і власне та про ось ці самоукупні події. Зараз я вже ми приходимо до кінця. Я розумію, що ми трошки там вже багато розказали. У нас є школи, які працюють самоукупно. Це Аня. Ну, тобто там, де люди платять якийсь внесок за участь в цій школі, вона повністю, ну, фінансується таким чином. У нас є там низка цих шкіл. Я тут зараз скопіювала декілька, які, можливо, будуть цікавими, там, якщо працювати з цим. Фасилітації мистецьких форматів. Ну, власне, через те, що ми дуже поєднуємо освітні формати і фасилітацію мистецтва в нашу практику. Тобто це дві, ну, практики, які у нас існують просто всередині системи. Наприклад, я знаю, що я там з боку фасилітації, Аня з боку мистецтва, і ми якось ці практики разом зшиваємо і бачимо, що, наприклад, фасилітаційні практики, вони дуже добре можуть спрацьовувати в резиденціях, вони можуть допомагати в колективних проєктах, там, де ми працюємо з митцями, вони можуть допомагати в мистецьких самоорганізованих спільнотах, подивитися, як воно працює, як не працює. І, власне, саме через те ми створили цю школу, щоб показати оці моделі фасилітації роботи зі спільнотами, з якими ми працюємо, але в розрізі мистецтва. Ну, тобто подивитися, де вони там можуть бути цікавими. Оля наша, яка якраз дуже часто з фінансовими питаннями працює, буде робити школу фінансів для менеджерів культурних проєктів. І буде ще, не буде, буде ще школа спільнот, але можна зайти і подивитися. Так. І можна сюди, власне, заходити і в Інстаграм, і в Фейсбук, і в Ютуб. І Аня навіть зробила в минулу п'ятницю TikTok. Можна теж туди заходити. В TikTok ми теж заливаємо всякі речі. Я думаю, що все, та давайте питання. Давайте питання. У мене я розповідаю. Так. Я трошки запізно прийшла, і я не знаю, про що це говорила, але коли ви були ще в прокриладі, чи тоді вже існувала ретектор, і якщо так, то як ви співіснували, працювали детектор, це схоже і за масштабами, такий невеличкий простір для якихось таких камерних. Галерея «Детектор» прийшла після нас в простір. Вона була створена, власне, тому що простір звільнився після нас. А, тобто ви були привісні до того же ж? Так. Мені було цікаво, чи відбувався би між вами якийсь діалог, якась праця, як ви вистачали, ага, в один період, чи, в принципі, Франківську. Є якась налагоджена така співпраця між простором, між якими організаціями, інституціями? Ні, ну, звичайно, що ми спілкуємося із Лілією, ми теж дружимо і спілкуємося, розуміємо, хто що робить, там приходить один до одного на відкриття. Я знаю, що коли детектор відкривався, коли Лілія відкривалася, ми теж зустрічалися, вона питала про наш досвід роботи з цим простором, там, які помилки там, наприклад, ми б не повторювали. Наприклад, я казала, що ми ось дуже часто робили виставки, ми дуже видихлися. Вона каже, а, ну супер, тоді ми теж так не будемо робити. Тобто ми передавали цей досвід.
Але я б сказала, що ми, ну, тобто, дуже різні по природі простори. Ну, тобто, ми з трошки різними підходами працюємо, і це теж добре, та? Ну, тому що є одне і є інше. Окрім того, в Франківську є теж культурний простір Вагабундо, з яким ми теж дружимо, співпрацюємо. Тобто вони виконують різні функції, як я сказала. Та? Коли ми, в принципі, відкривали наш простір, ми просто виходили з того, що ті спільноти, які себе не бачать в жодних в тих просторах, з різних причин, вони прийдуть в наш простір. Десь так воно і відбулося. Так, так. Тобто ви сказали, слідкували, що було таке, як велике поміння художників з 90-х, але був величезний провал серед молоді, молодого покоління. Чи можете бути пов'язано з тим, що Франківська має таких дуже виразних соціальних заходів? Я думаю, що це, звичайно, з цим теж пов'язано завжди, але... Це одна з таких основних речей, тому що є великий потік, відтік, ну, молоді в інші навчальні заклади, там, зокрема, у Львів дуже багато переїжджає вчитись і там тут і залишаються. Ну, а з іншого боку, це теж певне, ну, середовище, яке формується в місті, яке деякі речі приймає, а деякі там уникає, як, наприклад, ну, тобто, ось цей момент з самопозиціонуванням жінок, себе як мисткінь, або себе як ні-ні, ми не мисткіні, ми просто щось робимо, це теж така, ну, як це сказати, певна... Ні-ні-ні, ну, певний наслідок, да, того, як система взаємодіяла до того. Ну, але це теж окей, типу, це, в принципі, прослідковується в усіх середовищах більш-менш українських, де, ну, певні системи є більш патріархальні, певні там менше. Ну і власне оцю тезу про те, що там ось там у Франківську було дуже потужне візуальне мистецтво, але там зараз нового покоління немає. Дуже часто чула також від старшого покоління, ну, з цих художників, які казали, де вони, де всі ці люди, да? Ну, принаймні зараз таким попереднім висновком я можу сказати, що так, звичайно, є відтік в інші центри, там Львів є дуже привабливим для людей, там Київ зараз менше, зараз навпаки люди повертаються, тобто, до себе в рідні міста через різні причини, але теж наш досвід показав, що певна частина тих митців і миткинь, які зараз вже практикують мистецтво і називають себе художниками-художницями, вони себе не знаходили в цих просторах, які працювали за іншими правилами. Що теж окей, але треба розуміти також, що, ну, якщо людина не знаходить своєї репрезентації в цьому просторі, не бачить себе частиною цього простору, то вона себе і не називає там теж, наприклад, художником або художницею Івано-Франківська. Тобто це теж це питання про простір для різноманіття, та, чи він є, чи його нема. Ну і простір як певний магніт, який теж навколо себе створює певну тусовку, і, ну, ця тусовка вже там разом з нами якось продовжує жити. Угу. Теж певне фізичне місце, в яке реально можна прийти і там зустрітись з якимись своїми друзями, подругами. Добре, в мене є питання. А можливо, ви стратегуєте і бачите, що там через декілька років ви хотіли перетворитися чи стати чимось іншим, чи залишитися на тих практиках, які ви займаєтеся наразі, школи. Ну, тобто, як ви бачите свій розвиток в майбутньому і до чого ви прагнете? Давай. Та можна посижу. Ой, я не знаю, мені здається, що у нас якось ось ця практика стратегічних сесій, от які ми буквально в асортиментній кімнаті нещодавно почали, да, проводити. В іншій освіті, як організації більшій, вона проводиться, вони проводяться регулярно. Але це якраз от, типу, не якесь стратегування там на багато років вперед, бо в принципі наше планувати якісь величезні плани, якщо все рівно ти не знаєш, що буде завтра. Це радше виставлення на стіл, що є станом на зараз і на що хочеться більше звертати увагу і з чим хочеться більше працювати. Ну, те, що точно є в планах, це створення громадської організації, як і асортиментна кімната. І це теж певним чином розподілення, ну,
те, щоб система іншого освіти не перенавантажувалась і ну, там є свої да, плюси, поки що мінусів ми не бачимо. Ну, а з якихось таких, не знаю, грандіозних планів, це якось більше працювати навіть з своєю автономією і з тим, що ми далі можемо робити як простір, де можна щось вільно висловлювати якісь свої думки. Коротше, я би сказала, що це таке балансування між потоком, в якому ми і так знаходимось, і тим, що ми бачимо якісь певні речі, з якими ми хочемо йти. Ну, так. Ну, для мене це та сама автономія, посилення себе. Економічна сталість, робота більше з продажами, дивитися, як більше грошей запускати саме в екосистему, в ширшу екосистему, тому що ти можеш бути автономним, в тому числі, коли ти автономний фінансово, і робота з цим. А далі, в принципі, ну, тобто, з якими формами ми будемо працювати? Ну, тобто, зараз ми бачимо, що ми працюємо з перформативними формами, окей. Там далі будемо працювати з якимись іншими, це теж окей. Це, як я казала, що це тримати оцю планку, що це простір відкритий для того, що зараз приходить, да, в цей простір. І для людей, які там приходять чимось новим, вони розуміють, що я зараз можу влитись в цей простір, він мене прийме. А для того, щоб нам його тримати і мати незалежним і автономним, це наша робота. Тобто, наша робота тримати його незалежним, автономним там, від міської влади, від якихось політичних впливів, від впливів держави і так далі. Тобто це наше завдання, і над ним будемо далі працювати. Мені здається, що ця компактність асортиментної кімнати якраз такий плюс, через який ми можемо бути дуже ми можемо трансформуватися швидко, і навіть ці всі стадії, які ми там проходили від білої галереї до чорної галереї, ну це через це, що ми дуже маленькі і ми можемо переїжджати з місця на місце, да, і адаптувати під ситуацію, яка виникає в місті. Ну, але да, те, що ми є простором підтримувальних форматів для розвитку сучасного мистецтва в місті, це от якась така теза, яку ми через різні форми намагаємось транслювати, робити. Так. Ну і архівувати хочеться більше фіксувати, бо реально якісь такі цікаві речі відбуваються. Я можу собі уявити, що там через 10 років якимось студентам мистецтво, історії мистецтв буде цікаво подивитися, там, що відбувалося десь там у Франківську чи у Чернівцях, і у них буде або тексти, або відео. І хочеться просто це фіксувати. Так. Ну, бо через теж відсутність там профільних університетів немає там студентів чи людей, які це роблять в місті. Там, та, ну, хоча. Ну, є люди, які б мали це робити, але вони цього не роблять. Добре, наше друге питання. А які такі найбільші підводні камені, та, чи якісь проблеми, з якими ви стикаєтеся постійно, і можливо, які ви виправили для себе для роботи з ними, та і аналізу і подальшого вирубання? Ну, я можу це перевести питання в напрямок, що мене там фруструє, чи що мене харить постійно. Дуже фруструє відношення до культури, до мистецтва як до чогось декоративного, як до чогось, що має постійно пояснювати свою функцію. Ну, тобто ми з цим стикаємось постійно. І я не думаю, що ми прямо знайшли вже прямо, як з цим працювати, але ми шукаємо, як з цим працювати. І от. І те, що ти маєш доказувати чи пояснювати додатково, на що ми зараз там робимо перформативні практики, на що ми зараз робимо виставки, а чому вона не красива, а чому це якось по-іншому. А, в принципі, це була одна з причин, чому ми прийшли з промприладу, тому що ми не хотіли заходити в декоративну функцію, ну або в таку виправдовувальну функцію. Що ще підводні камені, давай. Гроші. Да, ну, але є молодість у Кузі. Ну, пробуємо, да, дійсно, якось. Ну, бо так, якщо по відсотках подивитися, то, мені здається, 90% фінансування йде з системи іншої освіти, але не завжди сама система може, да, там, мати цей резервний фонд на фінансування інших просторів.
Ну і це фінансова автономність, таке велике питання, бо ну, не хочеться йти в якусь комерціалізацію і по типу там роботи над тим, щоб роботи продавались швидко і багато. Скоріше за все, цього ну, так ніколи і не станеться, да? Але все рівно є бажання хоча б щось, якусь монетизацію створювати. Ну і, наприклад, там у нас там наразі нуль підтримки там від місцевої влади, від управління культури. Це теж різні контексти Львова і Івано-Франківська, як використовується місцевий бюджет там на культуру. І через те, що я не думаю, що воно зміниться протягом наступних років, то ми на це і не розраховуємо. Тобто, власне, розуміємо, що можливо краще триматися далі від системи, бо вона може бути навіть токсичною. А коли буде менш токсичною, то можна наблизитись. Ну так, але вона, ну, тобто цей рівень токсичності, я думаю, що він теж різний в залежності від місць, в залежності від контекстів. Та. Угу. Вам дякую. Вам дякую. Ну, наразі це стихійно, але одна виставка на два місяці, та, а, десь так, у нас. Так, на два місяці. По числах дивилися, що у нас там перший рік було 12 виставок, другий рік – 4, третій рік – Ну, але це другий рік був карантинний, так? Ні, другий рік ми приїжджали, сорі. У нас там з'являлись резиденції, там ще якісь штуки. Так, а зараз там 6-7 на рік ми робимо. Ну, але ми, відповідно, там майже все літо робимо якісь резиденції, ми якісь там співпрацюємо з фестивалями, ми тут взагалі нема ресурсу щось відкривати. Додатково, ну, 6-7 на рік. Ну так, тобто зараз швидкість одна виставка на два місяці, на рік обов'язково є одна резиденція чи дві, і співпраця з одним або з двома фестивалями, щоб робити для них візуальну програму з музичними фестивалями. Ну, окрім того, там ще йдуть робота з артістоками, на Ютуб заливати, зараз працюємо більше з текстами. Кожного року є освітня програма, хоча б одна, яка зараз іде онлайн. Що ти казав? Кажу сайт. А сайт. Сайт робимо. Дякуємо.